Перш за все, ми підбили підсумок минулого тижня і з задоволенням я подякував тим безпосереднім керівникам, які опікувалися підготовкою до відзначення 25-річчя виводу військ з Афганістану. Ті зустрічі з громадськими організаціями, які сьогодні представляють воїнів-афганців, а ви знаєте, що їх декілька і вони представлені в нашому краї, дозволили нам зробити так, що ми збалансували взагалі афганців на це свято в позитивному плані, з розумінням віднеслися. Вперше за всі роки у нас всі громадські організації, об'єднання, які представляють воїнів-афганців, зібралися в один час, в одному місці. Все дуже стримано було. І я вдячний кожному афганцю, бо я теж звернувся до цих людей, які мають досвід, і які, як люди, які пройшли війну, цінують набагато більш, так знаєте, глибоко мир, щоб вони теж долучилися до тих процесів, які відбуваються в країні в плані мирного врегулювання конфлікту. І всі організації були стримано, виходячи з мудрості, ми відзначили цей день, вшанували пам'ять загиблих. У нас 56 буковинців, які загинули на тій війні, вшанували ветеранів, вшанували тих людей, які отримали інвалідність. І якщо взяти загальні цифри, у нас 1408 воїнів-афганців, які мають статус учасників бойових дій, з них близько 400 – це інваліди. Зараз особлива увага приділяється інвалідам. Цього року в державному бюджеті вперше передбачена значна сума – 300 мільйонів гривень для купівлі квартир і забезпечення квартирами воїнів-афганців. Я сподіваюся, що коли розподіл буде, а розподіл здійснює Кабінет міністрів України, мені вдасться на Чернівецьку область взяти достатню суму коштів для того, щоб цю проблему взагалі ліквідувати в Чернівецькій області по квартирному питанню воїнів-афганців. Сподіваюся, що і поточного тижня, і зараз я поставив завдання, щоб ми вже розпочали не тільки відзначення Дня захисника Вітчизни, це відбудеться 23 лютого в неділю. В п'ятницю 21-го у нас буде покладання квітів до пам'ятника воїну-визволителю. Я поставив завдання, щоб зараз дійшли до кожного ветерана Збройних сил, до кожного ветерана, який у нас є, до потреб, особливо в цей час, коли ви знаєте, що достатньо складні у нас економічні, фінансові умови в Україні. І з курсом долара ви бачите, що відбулося минулого і позаминулого тижня. Тому зараз особливо треба приділити увагу до ветеранів, до тих наших людей старшого покоління, які ми зобов'язані мирним небом. І зараз вже розпочинаємо підготовку до відзначення 70-річчя визволення України. Це 28 жовтня відбудеться. Я теж поставив завдання, як зараз готуватися. І з переходом вже на 2015 рік, на відзначення 70-ї річниці перемоги. Це відбудеться вже 9 травня 2015 року. Цього тижня я планую сам особисто завтра відвідати госпіталь інвалідів з тим, щоб ознайомитися з умовами перебування наших ветеранів в госпіталі інвалідів, з тим, як вони сьогодні лікуються. Щойно на апаратній нараді я також дав доручення, щоб під особливий контроль взяли питання цін на ліки. Бо у мене є негативні сигнали, і до мене по прямій телефонній лінії і по офіційних зверненнях громадян багато звертається людей з наріканнями на те, що особливо от минулого тижня відбулося значне підвищення деяких ліків, які стосуються і хворих на цукровий діабет, і хворих на гіпертонію, і особливо тих ліків, які у нас
імпортуються з-за кордону. Тому я особливу увагу і поставив жорстко це питання. Бо зараз деякі спекулятивні елементи, вони ж особливо захочуть використати це для того, щоб отримати якісь надприбутки за рахунок оцих наших людей, які страждають. І за це має бути відповідальність кожного, не тільки, скажімо, юридична, правова, а ще і моральна відповідальність. Я закликаю тих наших керівників, власників підприємств, які здійснюють розрібну торгівлю ліками, щоб вони не спокушалися на оці прибутки за рахунок людей, які в цей час живуть дуже складно. З свого боку, я гарантую, що ми все зробимо можливе і навіть неможливе з тим, щоб люди не постраждали від оцих коливань курсу долару. Перше два питання. Перше питання, я бачу, що досі не відновили перепускний режим в приміщенні облдержадміністрації. Чи це вже ви залишили так, як є, чи все-таки працюєте над тим, щоб відновити перепускний режим? І друге питання, незабаром стартують ігри футбольного клубу Буковина і сезонні, і в Кончі-Заспі вони зараз будуть грати. Чи є зрушення в переговорах, чи є зрушення в пошуку спонсорів, і чи боргові у тій війні, те, що вони були винні, чи є якісь розрахунки? Якщо казати зараз за пропускний режим, ви знаєте, що Чернівецька обласна державна адміністрація і Чернівецька обласна рада, ми домовилися і завжди діяли в такий спосіб, щоб у нас кожна людина, яка має бажання прийти в приміщення, щоб вона могла зайти. У нас особливого якогось пропускного режиму не було, і я думаю, що ви, як представники засобів масової інформації, які не перший день заходять в це приміщення, ви це знаєте, я ніяких змін не відчуваю. У нас що були, коли формальні оці всі ознаки режиму там перепусток і іншого, люди не мали проблему в цьому. Жодного такого сигналу від засобів масової інформації я не мав. Зараз так само. У нас люди абсолютно вільно заходять в приміщення обласної державної адміністрації, обласної ради стосовно якихось формальних речей і ознак. Для цього є фахово підготовлені люди, які стоять. Це у нас солдати внутрішніх військ, які стоять, які врегульовують ці питання з тим, щоб люди відчували себе комфортно і щоб достойно, і щоб не страждали від цього поняття честі, гідності і інших речей. Тому люди абсолютно вільно можуть заходити в приміщення обласної державної адміністрації. Єдине обмеження є по тих валізах, які вони заносять з метою того, щоб ми не якось унеможливили якісь непотрібні нам дії. По футбольному клубу «Буковина». Я дуже хвилююся зараз за те, щоб у нас зберігся професійний футбол на Буковині. І після тієї заяви спонсорів про те, що вони відмовляються в подальшому фінансувати футбольний клуб «Буковина» в зв'язку із тим, що фани футбольного клубу брали участь в штурмі обласної державної адміністрації. Тим не менш, я і надалі звертаюся і до наших вболівальників, і до можливих спонсорів, і до тих, хто там особливо співпрацює з фан-клубом «Буковина», щоб вони долучилися до фінансування нашого футбольного клубу. З тим, щоб ми могли зберегти футбольний клуб «Буковина» як професійну команду першої ліги. Тим більше, що для потенційних спонсорів сьогодні всі позитивні умови є. Команда займає четверте місце в таблиці, тобто вона має навіть і можливість і бути призером чемпіонату. І тому я дуже хотів би, щоб ті люди, які сьогодні багато говорять за футбольний клуб, багато хвилюються за нього, щоб вони ще і сприяли тому, щоб були спонсори і щоб фінансування футбольного клубу відбувалося. Я всіх закликаю до того, щоб ми зберігли футбольний клуб «Буковина». Якщо спонсори будуть, то слава Богу. Але те, що фан-клуб заявив, що вони входять в так званий правий сектор, і вони є частина ніби цього групування, воно не позаважає, знову не віднадить спонсорів, як ви вважаєте?
Ну, враховуючи мій досвід, що спонсори вже відмовилися, і в зв'язку із тим, що багато спонсорів і побачили фан-клуб, і побачили лідерів цього фан-клубу з фашистською свастикою, і люди мають повне право, це ж добровільно, люди зголосилися бути спонсорами, якщо вони бачать невдячність з боку фанів, то може нехай долучаться ті люди, які спілкуються з цими фанами, наприклад, народний депутат Бурбак. Не бідна людина, нехай долучиться до фінансування футбольного клубу «Буковина» з чистого листа, футбольний клуб, який сьогодні займає четверте місце. І це було би правильно, і це було би достойно. Давайте зверніться, як засоби масової інформації. Моє зацікавленість в цьому питанні, чим більше спонсорів, тим краще. Нехай всі, хто має бажання сьогодні і які мають готовність фінансувати, нехай вони фінансують, нехай буде професійний футбол на Буковині.